Зима перевалила за екватор, а річка Дніпро все ще не бачила криги. Льодова ковдра на водоймищах вкрай важлива для риб, наголошує доктор біологічних наук Роман Новицький. Коли стоїть крига, риба менше рухається, менше витрачає енергії, калорій. Вона дуже активно від'їдалася восени, і багато коропових риб, наприклад, в цей період взимку, коли є крига, вони просто стоять в оціпінінні і чекають, коли наступить уже більш такий теплий період, коли піде тала вода під кригу, і тільки тоді вони починають рухатись. За відсутності криги риба рухається всю зиму у пошуках їжі. Долає десятки кілометрів, тим самим вичерпує свою енергію. Навесні це може стати проблемою. Риба буде занадто виснажена і схильна до хвороб, тому відкладе менше ікри. Синоптик Василь Гринчак зазначає, такі теплі зими були на території України понад 15 років тому. Вважає, це пов'язане з проблемою глобального потепління. У зв'язку з глобальним потеплінням, про яке ми всі говоримо, з 1987 року на Дніпропетровщині кожного року середньорічна температура підвищується на 2-3 десятих. І такі теплі зими, досить жарке літо, коротша зима, стала весна, досить нетривалий період, довга тепла осінь – це такі прикмети клімату, вже, ну, як сучасного клімату. Та у гідрометеоцентрі кажуть, що є надія, що зима порадує снігом та морозцем. І у риби буде можливість відправитися на зимовий відпочинок. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».